З ініціативою зібрати кошти на потреби Хмельницького реабілітаційного центру для диких тварин звернувся блогер та волонтер Андрій Федорченко. За його словами, за зібрані гроші не лише закуповують корма для тварин, але й планують відремонтувати вольєри. Той стан, в якому знаходились звірі, був незадовільний. І це все залежало не від того, що звірями щось погано і або до них типу, погано відносяться, в них немає грошей для того, щоб підтримувати певні умови для звірів. Нагадаю, минулого тижня на Суспільному були матеріали про те, що звірі ризикують залишитися голодними, бо власник реабілітаційного центру для диких тварин Сергій Польохін потрапив до лікарні. Саме він, за словами доглядальниці центру Олени, займався заготівлею кормів і води. Андрій каже, хмельничани не залишилися байдужими до долі тварин. Гурт зібрався, Хмельницький відреагував. Це велике дякую нашим хмельничанам і не тільки хмельничани, бо люди, які знаходяться за кордоном, вони перераховували гроші. Хлопці їздили на ринок, закуповували корма. Ми зібрали велику кількість корму. Там на 2-3 місяці зараз тварини абсолютно забезпечені. Зараз розповідає, закуповують будматеріали, необхідні для ремонту вольєрів. Проблема в тому, що в деяких звірів не облаштовані належним чином у їхні умови. Тому ми написали список, зняли спеціально для цього відео, що потрібно для того, щоб їм зараз було комфортно. Тож перекрити дахи вовкам, барсукам, привезли вже частину дерева, привезли частину кровільного матеріалу, шифер і все остальне. Волонтер каже, небайдуже можуть долучитися до прибирання і ремонту вольєрів у реабілітаційному центрі для диких тварин 31 березня о півдні.